Перше призначення на посаду професійного судді строком на 5 років здійснюється президентом України. Всі інші судді, крім суддів Конституційного суду України, обираються Верховною Радою України безстроково, в порядку, встановленому законом. Голова Верховного суду України обирається на посаду та звільняється з посади шляхом таємного голосування пленумом Верховного суду України, в порядку, встановленому законом.